Розпочали фестиваль по закінченню служби у церкві святого апостола Петра близько 13-ї години. Минулого року участь у дійстві брали близько 12 вертепів, цього року лише 5. Та організатори проекту запевняють, що до вечора їх може стати більше. Христос рождається! Славімо Його! Ви так хором навчилися вже, так? Так. Розкажіть трошки, ви який вертеп, звідки ви? Ми з церкви святого Йосифата, з молодіжної спільноти «Знамення». Ви вперше берете участь в фестивалі? Як хто. То розкажіть трошки, які ваші враження і чого саме ви вирішили прийняти? Напевно, враження і незабутнє, тому що багато емоцій, багато приємних моментів зі своєю спільнотою, також з вертепом. Ми з вертепом дуже зближуємось, так всі один до одного, такою спільнотою справжньою християнською стаємо. Можу сказати те, що ми завжди готові долучитися до такого свята, адже народження Христа завжди має об'єднувати всіх. Ми допомагаємо, ми будемо колядувати, звичайно, ми приносимо чай, роздаємо, печенька, пригощаємо гостей свята. А чого ви очікуєте від сьогоднішнього дійства? Веселих емоцій. Настрою, тепла від людей. На фестивалі працювали судді, які визначали 3 кращі команди – актора та найцікавіший костюм. Переможців нагороджували грамотами. Так само в рамках того дійства є жюрі, яке, очевидно, вибирає ті найкращі костюми, найкращі ролі, найкращі виконання. Ну і вони тут мають найтяжче бойове завдання, тому що їм постійно треба глядіти, своїм пильним оком аналізувати ті всі виступи. І, очевидно, треба їм давати можливість зігрітися. І ми тут дуже працюємо над тим, щоб їх і накривати, і гріти, і чаями поїти, і все таке. В між часі поміж тими всіма вертепами теж є для дітей конкурс віршиків, пісеньок. І вони теж отримують якісь такі подаруночки маленькі. Щороку фестиваль вертепів проводять 14 січня на свято Святого Василія. Організатори кажуть, що не перший рік спостерігають гарну погоду цього дня. Так і сьогодні. Стояв невеликий мороз та падав сніг. Думаю, що буде цікаво подивитися, побачити. Не померзли, не жалієте, що в такий холод прийшли дивитися? Трошки холодно, але відчувається, що це зима. Краще хай буде чуть-чуть мороз, чим дощ і сняг. А діткам як подобається? Тобі подобається? Подобається.